для інтернет-компанії важливо і потрібно залучати блогерів та інтернет-активістів, так званих. Тому що, ну, по-перше, в декількох, скажімо так, цілях. По-перше, консультації, да? Якщо щось започатковуєш, необхідно, і якщо немає досвіду, необхідно проконсультуватись, як найкраще вести кампанію в інтернеті, і щоб уникнути деяких на якихось незграбних таких помилок, якихось, або бувають, ну, дуже нав'язливо інформація твоя з'являється в мережах. Такі люди зазвичай, ну, мають свою аудиторію, і вони вже є лідерами, скажімо так, думок. Ці люди можуть допомогти поширити інформацію. Треба дуже обережно обирати стиль комунікації своєї публічної сторінки з аудиторією. Потрібно бути і живим, тобто, щоб сторінка була жива, щоб вона спілкувалася з людьми, які тебе читають, тобто, щоб там відповідали завжди на коментарі, на всі повідомлення і так далі. Але при цьому не можна грубіянити. Просто бували випадки, коли, на мій погляд, деякі публічні сторінки велися некоректно. Якщо немає офлайн дій, то онлайн-кампанія, напевно, навряд чи чимось допоможе. Хоча, звичайно, бувають такі випадки, коли це допомагає, але в нашому випадку, коли ми хотіли реально вплинути на парламентські вибори, не можна було це зробити просто через Facebook. Тому в нас було багато компонентів, і вони були першочерговими, насправді, по відношенню до тієї кампанії, яку ми проводили в соцмереж, які ми робили для того, щоб досягнути своїх цілей. Йдеться, по-перше, там про політичний діалог. Ми зустрічалися, переконували представників усіх політичних сил, які представлені в парламенті, які балотувалися, більшість з них, принаймні, лідерів, так? Ми проводили зустрічі з ними, ми проводили акції прямої дії, тобто ми влаштовували різні акції на вулицях для того, щоб повідомити людям, що ми робимо, як ми робимо, навіщо ми це робимо. Паралельно ми проводили багато, в тому числі прес-конференції, медіаклубів, інформаційних заходів по всій країні, де ми брифінгів, де ми оголошували, наприклад, результати нашого дослідження, так? Чи яким чином нам вдалося провести наші переговори з політиками і так далі, і так далі. У нас було чимало регіональних турів. Ми реально їздили по всій країні. Ми в рамках кампанії тричі, напевно, об'їздили країну, коли в кожному місті, в кожному регіональному центрі ми презентували, що ми робимо, як ми робимо, як до нас можна долучитися. Ми пропонували конкретні інструменти і підходи того, як люди можуть прийти і щось зробити разом з нами. Ну, наша кампанія, в принципі, чесно, тривала рік. Тому ми вже в процесі імплементації цієї кампанії робили якісь висновки кожного місяця і намагалися коригувати свою діяльність. Один з глобальних, напевно, висновків був такий, що, ну, і це лежить на поверхні, що без соцмереж нікуди, тому що наш результат показав, що половина відвідувачів нашого сайту, вона приходила саме з соцмереж. Тобто люди це десь дивляться в Фейсбуці, чи читають там у якогось відомого громадського діяча чи журналіста на сторінці те, що він підтримує щось, чи запитує, чи долучається, чи коментує щось в рамках кампанії «Руху чесно», і вже потім переходить на сайт. І це був один з таких прикладів, що нам потрібно більше зосереджувати свої зусилля саме на популяризації нашої ініціативи через соцмережі.